Ви не палите і вважаєте, що так захищаєте своє здоров'я? Оберніться, навкруги повно паліїв. Про те, що пасивне паління небезпечне, уперше оголосив головний лікар США 35 років тому. Детальніше дивіться у сюжеті. Канцерогенні речовини, алергени, отруйні гази та алкалоїди – все це отримує той, хто безневинно стоїть на зупинці чи біля кафе поруч із курцем. Чи знали ви про те, що лише 20% від загальної кількості нікотину в сигареті потрапляє в легені того, хто палить? 25% просто руйнується, ще 5% залишаються в недопалку, а інші 50% потрапляють в повітря в приміщенні, де палять. Згідно з даними Всесвітньої організації здоров'я, майже половина дітей у світі наражається на небезпеку від тютюнового диму. Юлія Кабушка – соціальний працівник. Часто стикається із проблемними сім'ями, де діти страждають від батьків-курців. Звичайно, з власного досвіду у нас бували такі випадки, коли ми приходили в сім'ю і відчувався тютюновий дим, який в'ївся в одяг, в усі речі, які в будинку чи в квартирі. І, звичайно, ми це відчували, і особливо небезпечно, коли в цьому будинку проживає дитина. Звичайно, що ми говоримо, як це небезпечно, шкідливо для дитини, як це може вплинути на неї. Але хочу сказати, на мою думку, що інколи люди не усвідомлюють той вплив куріння, тим більше пасивного куріння. Про пасивне куріння, мені здається, взагалі мало хто думає, який впливає на дитину, на оточуючих, на членів сім'ї. Тому я вважаю, що потрібно бути надзвичайно відповідальним, особливо до здоров'я дітей, до здоров'я близьких. І в цей день закликаю не куріть, або куріть поза межами помешкання, на подвір'ї і дбайте про власне здоров'я. Дитячий організм є набагато вразливішим та чутливішим до тютюнового диму. Вимушене паління дітей стає причиною застуд, бронхітів, пневмоній, астми, інфекції середнього вуха, гострого отиту, навіть менінгіту, серцево-судинних та неврологічних ускладнень і карієсу. Пирятинські соціальні працівники повсякчас стикаються із сім'ями, де є ці захворювання як у батьків, так і в дітей. За даними глобального дослідження, проведеного Всесвітньою організацією охорони здоров'я, пасивне паління призводить до 600 випадків передчасної смерті в рік. 31% із них – діти.